виправдований, я це на трибуні дозвіжу знати. Їм буде боляче, якщо вони будуть виходити. Це як? Катувати? От нам і цікаво, так. Я не знаю, як. Дивіться, будемо дивитись. Я вами не говорила, ми запитали, що вони хочуть вийти із фракції. Пан Захан не повідомляв ніяким чином. А просто сьогодні оголосив трибуни. Я особисто чекаю, коли пан Суха повернеться до свого округу, на якому він, до речі, не працював майже ніколи. І скажуть, люди, ви за мене проголосували, вони будуть довго просто згадувати, хто це спочатку, а потім скажуть, а ми за тебе голосували, ну давай далі. Тобто він на округ не їздив, як ви подивитесь. Ви ж журналісти, спитайте його звіт за один рік по його округу. Просто вам буде цікаво. Але Суха каже, що ви з ним розмовляли. Я з ним розмовляв. І що ви, мовляв, знали про його вчинок і... Перше, я, чесно кажучи, навіть пропустив його виступ, а побачив це вже на «Українській правді» в новинах. Він ще вас звинувачив, що ваш друг є так званим смотрящим по Запорізькій області, так. І це назвав теж причиною свого виходу. Тобто він що каже, що його, мій друг, закошмарив настільки, що він вийшов із фракції, так? Що він не хоче вирішувати проблеми через смотрящих. Він не хоче, та він проблеми ніякі не вирішує. Ви спитайте, які проблеми він вирішує, і взагалі, що він може вирішувати сьогодні. Просто спитайте, подивитесь. Ви ж журналісти, ви питаєте, це ж людина, яка обиралась по округу. Це не списочка, це мажоритарщик. Він має працювати на окрузі, він має з людьми працювати, вирішувати їхні проблеми. Відвідки, будь ласка, скажіть, ви ж 2 роки працювали депутатом на окрузі. Покажіть, які проблеми, скільки напрацювали ви запитів, скільки ви вирішили запитів. Наприклад, я списочник, я голова фракції, в мене багато іншої роботи, але я за 2020 рік відпрацював 47 тисяч запитів. Розумієте, скільки, ну, взагалі?